Айвенго, уривки, розділ перший. У тій мальовнічій окрузі веселої Англії, що її зрошує річка Дон, у давнину розкидалися великі ліси, що вкривали більшу частину узгірів та долин, які лежать між Шеффілдом і пригарним містечком Донкастером. Рештки цих лісів іще можна побачити. Біля гордих замків Вентворта, і Вонклів парку та довкола міста Ротарема. Тут у прадавні часи жив легендарний вонтлійський дракон. Тут відбулося багато найзапекліших боїв під час міжособної війни Білої та Червоної Троянд, і тут таки в давнину збиралися ватаги відважних розбійників, чиї подвиги так оспівані в народних піснях. Отака головна арена змальованих подій, а точаться вони в часи під кінець правління Річарда І, коли його повернення з тривалого полону видавалося його підданцям до цілковитого розпочу, вимоченим сваволою гнобителів вельмож, подією, жаданою, але вже неймовірною. А Вельможі, чия сваволя перейшла всяку міру за правління короля Стефана, були трохи вгамовані. Обачливим королем Генріхом II, що таки змусив їх коритися своїй владі, але тепер розбуялися так, що далі нікуди. Зневажаючи безсилі спроби Державної ради Англії приборкати їх, укріплюючи свої замки, навербовуючи собі чимраз більше прибічників, обертаючи всіх в околиці на своїх васалів, усі барони намагалися за будь-яку ціну збити кожен собі. Таке військо, щоб стати могутньою постаттю в уже, вочевидь, недалеких державних пертрубаціях. Становище дрібної шляхти так званих Франклінів, які згідно з буквою духом англійського законодавства мали право на незалежність від феодалів тиранів, стало надзвичайно хистким. Коли, як то здебільшого, і бувало, вони ставали під захист. Котрогось місцевого можновладця, або справляли якусь феодальну службу при його дворі, або, підписавши угоду про взаємну допомогу і захист, зобов'язувалися підтримувати його в усіх воєнних авантюрах, то на якийсь час забезпечували собі спокійне життя, але ж тоді вони мусили віддавати в жертву свою незалежність таку дорогу кожному англійському серцю і ризикували втягтися в. Кожну необачну пригоду, на яку могло штовхнути їхнього покровителя невгамовне чистолюбство. А з другого боку, вельможні барони мали в руках такі численні і розмаїті можливості допекти своїм слабкішим сусідам, якби ті спробували опиратися їхній могутності і у такі неспокійні часи покладатися на свою вірність законам країни і на їхній захист що тим баронам ніколи не бракувало приводу і дуже рідко бракувало охоти переслідувати та цькувати їх, доводячи хоч би й до цілковитої руїни. Завоювання Англії нормандським герцогом Вільгельмом породила ще одну обставину, яка зробила ще тяжчою тиранію вельмож та страждання нижчих верст людності. Чотирьох поколінь вистачило або змішати ворожу кров норманів та англосаксів чи об'єднати спільною мовою. І обопільним інтересам двоє ворожих племен, одне з яких уже відчувало захват перемоги, а друге стогнало під гнітом наслідків поразки. Битва під Гастінгсом Віддала всю владу в руки нормандських баронів, що, як засвідчували наші літописці, користувалися нею аж ніяк не помірковано. Уся порада саксонських владарів та вельмож була винищена або позбавлена права на спадщину за небагатьма винятками й без них. І небагато було таких, хто ще володів землею в краю своїх батьків, навіть серед менших чи зовсім дрібних землевласників. А королі весь час намагалися будь-якими заходами, законними чи незаконними, підірвати сили тієї частини людності, котру слушно вважали найнепримиріннішою у своїй природженій ненависті до переможців. Усі королі нормандської крові виявляли відверту прихильність до своїх одноплемінців підданих. На картки уярленого корінного люду, аби ще обтяжити феодальні закони, що згинали його, накладено мисливські закони та ще багато інших, так само невідомих доти. М'якшому і вільнішому духові саксонського державного устрою. При дворі і у замках найзначніших магнатів, де наслідували придворну пишноту і вишуканість, уживали тільки франко-нормандські мови. Тією ж мовою проводилося все судочинство. Одне слово французька мова була мовою почестей, лицарства і навіть правосуддя, тим часом як значно мужнішу і виразнішу англосаксонську полишену селянам та челяді, що іншої мови і не знали. І все ж необхідність спілкування між володарями земель і тими пригнобленими нижчими створіннями, що ті землі обробляли, призвела до поступового витворення. Говірки мішаної, проміжної між французькою і англосаксонською, якою перші могли порозумітися з другами, а далі з неї помало сформувалася наша сучасна англійська мова, у якій так щасливо злилися мова переможців з мовою переможених, і яка відтоді надзвичайно збагатилася запозиченнями з класичних мов і з мов народів Південної Європи. Я визнав за необхідне спочатку змалювати цей стан речей, аби нагадати про нього читачам і наголосити, що хоч життя англосаксів як окремого народу після правління Вільгельма II і не позначене якимись визначними подіями на взірець він чи повстань, однак великі національні відмінності між ними і завойовниками спогади про те, ким вони були колись, і думки про те, до чого докатилися тепер, не вмирали аж до часів Едварда Третього, і вони не давали гоїтися ранам, яких завдала завоювання, і затиратися ті межі, що розділяла нащадків переморців норманів і подоланих саксів. На схилі дня свинопас гурт і блазень вамба поверталися з пасовища. Обидва були кріпаками саксонського дворянина Седріка Сакса, який славився запальною вдачею. І ненавистю до нормандських завойовників. Дорогою слуг Сакса наздогнав невеликий загін вершників на чолі з двома поважними норманами, церковним достойником, еймером і лицарем, храмовником Бріоном де Буа-Гільбером. Цей лицар щойно повернувся з Палестини, де бився з нечастивими. У його зовнішності зі за словами оповідача, було щось дике і чужоземне.